Ми обговорювали його і вартість, і швидкість будівництва – 2 місяці, 512 ліжкомісць за самими сучасними стандартами. Вартість буквально в разів, більше ніж в 5 разів дешевше, ніж китайські аналоги. Тому, звичайно, це потенціал, який у разі потреби можна буде доволі швидко від 2 до 3 місяців розгорнути і збудувати в будь-якій точці України. Підприємство до цього готово. Ми обговорили ці можливості. На сьогоднішній день в Україні є 85 тисяч ліжкомісць. Більше 30 підготовлено, це перша-друга хвиля, під прийняття хворих на ковід. Якщо ми будемо бачити, що епідемія і далі зростає, ми зараз бачимо доволі швидкі темпи зростання, кожен день близько 3 тисяч людей в Україні захворіває. Тому в разі необхідності ми бачимо цей потенціал українських підприємств, і ми розуміємо, що зможемо розгорнути доволі велику кількість додаткових інфекційних відділень, не просто ліжкомість, а це спеціалізоване інфекційне відділення за самими сучасними стандартами безпеки, яке можна розгорнути буквально в місячні терміни.